У волонтерському штабі «Вогника Запоріжжя» приймають та обробляють заявки від захисників. Зокрема, виготовляють та наповнюють військові аптечки. Тут вирішується дуже, дуже складна проблема, то що військові дуже потребують аптечок, а саме військових аптечок. А ми стикнулися з такою проблемою, що ліки є, засоби є, але, наприклад, такої річі, як військовий медичний підсумок, її немає ні в продажу, ні знайти ніде немає зараз. Тому що ми акумулювали гроші, фінансову допомогу. Знайшли приміщення, знайшли обладнання, знайшлись дівчата, які як волонтери почали шити. От, знайшли лекали і почали виготовляти медичні підсумки самі. Потім почали отримувати обладнання, закупляти обладнання, кат-турнікети, оклюзіонні пов'язки, протиопікові гелі, декомпресійні ігли. Все це разом з перев'язочним матеріалом пакується та передається напряму нашими руками чи руками інших волонтерів до хлопців на фронт, де вони дуже їх потребують. За словами Івана Здоровця, волонтери «Вогника Запоріжжя» також знаходять та передають на передову тактичне спорядження, ліхтарі, батарейки, каски, бронежилети. Щось закуповують, щось виготовляють самі. Таке, наприклад, як газові примуси туристичні походні. Він маленький, хлопці сидять у полі, світомаскування, вони не можуть розвести багаття, щоб приготувати теплу їжу. Добре, що ми робимо? Скупили готову їжу, яку можна розігрівати, так, в вакуумних пакетах. Скупили всі газові балони для маленькі, скупили газові грілки, почали передавати. Все, у хлопців є гарячий чай в окопі, в них є тепла їжа і таке інше. Допомогу захисникам України у «Вогнику Запоріжжя» посилили з перших днів війни, розповідає керівник. В нас у фонді були власні гроші, які ми збираємо як благодійну допомогу. У нас було близько 300 тисяч гривень. Ми одразу направили її на допомогу військовим, купили їм все необхідно на цю суму, передали, переправили, з'їздили декілька разів, організували власні рейси на передову до фронту, побачили, в чому саме військові, чого саме вони потребують, побачили потребу, от, і почали ці потреби закривати. На власних контактах, там військові частини, там волонтери дізналися, що ми є. Організували телефонну лінію, було об'явлені збір фінансової допомоги, є офіційні рахунки нашої організації, тому люди потрошку-потрошку, з миру по нитку, хто 200 гривень, хто 100 гривень, хто 50 гривень, 500 гривень, скидають і на збираються суми. За словами Івана Здоровця, значну кількість грошей надсилають українські громади з-за кордону. Новини на Суспільному, Запоріжжя.